Сьогоднішня тема це дуже гучна назва, як на мене, Storybook Road to Custom Ecosystem. Чому вона гучна? Насправді не все так, як в компанії Apple або ще десь. В принципі, тема про те, що в нас, до прикладу, є багато додатків. Ми беремо зараз, до прикладу, фронтенд вебівський. У нас є багато додатків. У нас є схожа функціональність, в нас є схожий візуал. І так виходить, що зазвичай ми копіпастимо код не навіть в силу там нашого експіріенсу або ще чогось там браку досвіду. А в силу того, що банально в нас немає часу, це все мейнтенити. І ми, по суті, беремо однакові куски коду, вставляємо їх в різні додатки. Вони, в принципі, по смислу різні, але по візуалу, по функціональності, як правило, вони однакові. Взагалі, ця ідея, я про цю ідею вже, скажімо так, давно знаю, але конкретно з екосистемою, скажімо так, інтеграцією екосистеми в повноцінний проєкт, з цим я стикнувся трошки більше року тому. Прийшовши на проект, я побачив, що в нас є багато додатків, вони дуже всі схожі. В якомусь сенсі там схожі гріди, схожі якісь модалки, навбари і тому подібне. І я задався питанням, як це все можна об'єднати, інтегрувати в якусь одну екосистему і пропагувати її на нові проекти. І, в принципі, мої слова трішки справдились. Я клієнтам розказував, що у вас з'являться нові проекти, от побачите. І такі в них з'явились нові проекти. І зараз стоїть питання в інтеграції цієї екосистеми, але про це трішки пізніше. Тобто, сама ідея в тому, що у вас на декілька проєктів, на багато, навіть на два, тобто їх має бути більше одного. У вас буде існувати єдина об'єднана стандартизована екосистема з усім візуалом, з усіма компонентами, і що ви туди тільки хочете покласти. Це взагалі не має значення. Тобто ідея в тому, що ви не дублікуєте код, у вас є одна код-база, і ви з неї все витягуєте. Взагалі мова йде про NPM-пакет шарений. Ну, про це теж трішки пізніше. Давайте перейдемо до адженди. Сьогодні ми поговоримо про те, що називається практикою, як це реалізовано на практиці. Перед тим, як ми, в принципі, перейдемо до наступних слайдів, я вам покажу, що це таке. Можливо, вже хтось знає, хтось бачив або просто чув, але для того, щоб, скажімо так, всі були на common sense, то я продемонструю, в принципі, як це було реалізовано, ну, не на сервівському проєкті, скажімо так. Це я реалізовував проєкт для свого друга. От. І ми там реалізували цю екосистему. Вона насправді не сказав би, що гірше, ніж те, що я реалізував на поточному проєкті в серві. Але я думаю, що це буде хорошим прикладом. Наступне, ми поговоримо про те, як це, ну, не те, що прям під капотом працює, взагалі, як працює вся ця історія, да? Що таке цей сторібук, навіщо він потрібен, як взагалі класти туди наші всі візуали, компоненти, модалки, сервіси і тому подібне, і як їх потім звідти забирати в свої додатки і там їх активно використовувати. Далі ми поговоримо про те, як ми будемо інтегровувати, в принципі, новий інстанс в цю екосистему. Ну, уявімо, що в нас з'явилась компонента, яка десь використовується більш ніж в одному місці, да? Вона десь схожа в додатках, як нам її інтегрувати в оцей наш, цю нашу шарену код-базу, для того, щоб потім в подальшому її використати. Далі ми поговоримо про NPM Registry. Коротенький спойлер для тих, хто не чув, не знає, або трішечки чув. Це такий собі репозиторій для збереження наших NPM-пакетів. Як ця вся історія працює, як це все конфігурується, і як це все паблішити і тому подібне. Далі ми поговоримо про те, як використовувати цей інстанс. В принципі, от у нас є інстанс, да, і до нього якась там документація є. Ми поговоримо про те, як правильно його, правильно зінтегрований інстанс, правильно використати.
Далі, ну, best practices, знову ж таки, дуже гучно сказано. Можливо, для когось це буде не best practices, можливо, для когось це будуть доволі очевидні речі. Але це, як на мене, загальні аспекти використання даного інструменту. Їх мають знати всі, хто його використовує. Я не скажу, що там щось є прям ноу-хауне. Да? В кінці останніх, ну, передостанній, скажімо так, топік, це ми заключно поговоримо, що про те, що Storybook це дійсно необхідна штука, в частності на великих проєктах, да? І в заключенні ви зможете задати питання, і я постараюсь на них відповісти. Так само я, в принципі, планував між топіками робити коротенькі паузи для того, щоб ви задали свої питання. Ну, давайте не тягнуть, скажімо так, далеко. Давайте почнемо. Отож, практичні аспекти. Давайте я вам, в принципі, продемонструю, як я реалізував цю екосистему. Знову ж таки, дуже гучно звучить, але вона була реалізована менш ніж за 3 тижні. Коротенький спойлер: є три додатки, серед них автентифікація, адмінка і безпосередньо сам додаток. В них є багато схожих нюансів. Якщо я зайду, наприклад, на додаток адмінки і зайду на додаток самого, ну, сам на сам додаток, ви зможете побачити, що, наприклад, оці карточки, оцей хідер, вони схожі. Бачите? Карточки схожі, хідер схожий. Да? Давайте перейдемо, наприклад, побачимо, як гріда виглядає. В принципі, гріда те ж саме. Під капотом ця бібліотека називається HGrid. Тобто всі ці конфігурації, вони десь схожі. І постає питання, як цю всю історію запакувати десь в одне місце і з одного місця його використовувати. Весь трюк якраз таки в тому, що маючи одне місце в коді, ви можете не просто, ну, ви не просто не дублікуєте код, ви у випадку якоїсь баги або ще чогось, або якогось імпрувменту робите зміну лише в одному місці. І це дуже круто, тому що для 3 додатків це не так критично. Уявіть, якщо у вас 10 додатків, да, і вам потрібно в хідер зробити якусь зміну або його пофіксити. Ви бах, в один клік це зробили, оновили це по всім додаткам, і все. Вам не треба робити мільярд пул-реквестів і пояснювати, чому ви це зробили. Перетестовувати, тому що воно все буде працювати однаково, тому що це один інстанс, і він існує в одному місці. Тож, як я сказав, багато є шарених елементів, які, в принципі, можна винести в одне місце. Ось, собственно, цей Storybook. Сам Storybook це просто тулсет, це врапер. Тобто під капотом він компілюється Angular компайлером, там під капотом ви створюєте Angular бібліотеки, працюєте з Angular кодом. Ну, ми зараз про Angular говоримо, так? І Storybook це просто, вибачаюсь за французький, веб-морда. Тобто його ідея в тому, щоб візуалізувати те, що ви написали. Ось, до прикладу, давайте так от, візьмемо компоненту модалки. Ми написали компоненту модалки. Все класно, ми її сюди винесли. А приходить інший девелопер і такий: блін, а як мені цю модалку використати? Він починає ритись в коді, шукати щось, десь там запутався, не розуміє, починає пінгувати половину команди. Це все незручно. Хотілося б якусь візуалізацію, хотілося б якусь документацію. Так от, в принципі, ідея Storybook – це візуалізація ваших шарених інстансів, якщо це можна так називати. Да? Ну, ось до прикладу. Він може зайти і подивитися, як ця модалка виглядає. Він такий: ага, класненько. Ну, мені десь треба в коді, значить, замість назви confirm додати свій button title. Да? І він такий: окей, а як це зробити? Він іде в API документацію і починає читати, що це зробити не можна, тому що тут такого інпута немає. Тобто все. Вона називається тільки confirm. Натомість він може змінити title, subtitle і
в принципі, слухати клік самої кнопки. І, в принципі, він може подивитись юзач. Все, що ви зараз бачите, тобто я тут клацаю якийсь юзач, API, демо, це все абсолютно кастомне. І це ще один плюс Storybook в тому, що він абсолютно кастомний. Ви можете не робити це все. Це було зроблено, скажімо так, по замовленню. Тому що так людям зручніше, да? Але все це насправді конфіжиться аддонами. Я не знаю, для кого це буде швидше чи повільніше, тому що ви розумієте, що будь-яке використання external бібліотек, аддонів і тому подібне, це треба потратити час на документацію, це треба звикнути до цього. Тут же зроблено все кастом. Демка кастомна, кастомний оцей перехід, щоб почитати API, все це кастомно описано. В ідеалі в них є, якщо ми сюди звернемось, тут є, скажімо так, безліч туторіалів, і один із них це використання саме цих аддонів. Там є цілий маркетплейс аддонів, ви можете все, що хочеш, додавати. Якісь там код-в'ювери, якісь там підсказочки, темні, світлі теми, там просто мільйон всього, як от на VS Code екстенджени. В принципі, абсолютно те ж саме. От. Тут точно та же історія. Собственно, це, в принципі, і є весь прикол Сторібука. Я вам давайте ще продемонструю, наприклад, роботу з візуалізацією. Тобто тут не просто виконані кастомні компоненти в цьому сторібуці, тут ще є дизайн-система. Ну, як дизайн-система? Це набір пресетів для стилів. Ось, наприклад, пресети для тайтлів. По кліку ви можете скопіювати назву класу. Ось вона фігурує. VTS, FS1, VTS, FS2 і так далі. Тут є пресети на фонт-сайзи, є пресети на фонт-вейти. Там на текст еліпсіс, на текст трансформ. Потім є пресети на бордер радіуси, марджини, падінги. Ви скажете, а на що це все надо, родной? Є Bootstrap, є матеріал і так далі. І тут знову ж таки цікава історія з життя, цікавий приклад. Це вже приклад з мого проекту в SoftServe. От у мене була проблема з цим Bootstrap-ом. Коли ми оновлювались до Ангуляра 16, ми під капотом використовуємо бібліотеку NGB, яка напряму вимагає використання Bootstrap. Bootstrap в нас був версії 3. Ми повсімчасно використовували стилі Bootstrap. І коли ми оновились до 5, у нас все полізло. Абсолютно. Я переверстував, я вам скажу, півтора додатки. Я на це витратив майже 3 тижні. І благо, що це в нас всього зараз там три додатки, ну вже чотири, четвертий ще не на проді. А уявіть, якщо у вас 10, 15, 20 додатків, у вас по-любому буде якийсь дизайнер, який намалює класну вам кастомну дизайн-систему і тому подібне. Ви під капотом можете використовувати все, що хочеш. Ну тут конкретно був задум мати свою екосистему, тому що ця вся історія буде розширятися. Мені прийшли, сказали, ми хочемо свою дизайн-систему. Ну, от вона реалізована. Тобто, це ще один кейс, як можна використовувати Storybook. Не тільки для компонентиків, а ще й для стилів. Сюди ще можна сервіси засунути. Ну, для сервісів вам доведеться. Ну, вам же ж треба якусь демку для них показати, як цей сервіс працює. Ну, там вам треба буде потратити деякий час на те, щоб написати компоненту, яка візуалізує роботу цього сервісу. Наприклад, це перетворення якихось даних. От і все. Так само тут є міксіни, тобто можна в моделі подивитися, які взагалі існують міксіни, як їх використовувати. Форми, елементи всі є, кнопки і тому подібне. Я сюди багато що повиносив. Ну, ви можете тут бачити. Насправді тут не дві бібліотеки, їх більше. Просто через брак часу я не все зміг описати. Це стосовно того, як це все виглядає. Давайте. А, так, питання, може, якісь є. Бо я так обіцяв, що після кожного слайду буду зупинятися. Як щодо актуалізації даних, якщо ми щось виправимо у себе в стилях, воно тут буде підтримуватись? Яка історія? Я розумію, що
Не всі додатки можуть використовувати одні і ті самі стилі. Десь вони можуть бути трішки кастомні. А тут уже приходить на допомогу ваша фантазія. Якщо, у випадку, як ми робили, в нас, якщо взяти, давайте перейдемо, наприклад, в один із додатків, де це використовується. Для цього я використовую типу файл overrides. В цьому файлі я переприсвоюю деякі стилі, які мені не підійшли з бібліотеки, і натомість вони прижилися тут. Це, скажімо так, частні випадки. Якщо ми говоримо про актуалізацію даних в самому сторібуці, наприклад, прийшов дизайнер і сказав: давайте змінимо дизайн кнопок, то це взагалі класненько. Ми замінили стайлсет в одному місці, запаблішили цей пакет. І все в нас автоматично підтягнулося в наші додатки сюди. Нам взагалі більш нічого робити не треба. Тобто, стосовно цих оверрайдів, це історія, скажімо так, це вкусовщина, як на мене. Хтось може це по-різному реалізовувати. Можна піти в компоненту, написати ngdeep, і через ngdeep це переприсвоїти. Можна просто в тупо, так от, як я, написати important і все, і не витрачати час. Але з таким краще не гратися. Ідея взагалі в тому, щоб максимально приближено створити екосистему. Якщо це не виходить, тоді ми вже вдаємося до цих трюків. Якщо я правильно зрозумів, звісно, ваше питання, може, я щось не зрозумів, поправте мене. Може, я відповідь не зрозуміла. Якщо я у коді в себе зміню колір кнопки, то тут у сторібуці вона якось підтягнеться? Ні, це, дивіться, додаток і Storybook – це взагалі два різних всесвіти. Я ще пізніше покажу це на картинках. Це два різних репозиторії абсолютно. Вони живуть по-іншому. Все, що ви робите в додатку, це все персоналізовано в додатку. Воно ні на що не вплине. Якщо ви зміните щось в Storybook і цей пакет, в який це попаде, ви оновите, тільки після оновлення воно зміниться. Ну, знову ж таки, пізніше я покажу уже нюанси цих всіх оновлень, як це все далі працює. Але те, що ви змінюєте в додатку, воно ні на що більше не вплине. Я б додав, але в Storybook можна додати прямо цілі модулі із додатку. Так? Там їх можна буде протестувати, перевірити, як ті чи інші ваші зміни афектять цей модуль. Або навіть можна інтегрувати таку штуку, як Chromatic, яка дозволить вам перевіряти автоматично, які зміни відбулися в якому компоненті, тобто зміна ж розміру шрифта, зміна кольору і таке інше. Поцікавтесь, дуже класна штука. Так. І та взагалі сюди можна будь-що інтегровувати. І бажано в такому тулсеті, як Storybook, максимально покривати все тестами. Цей код має бути максимально вилизаним, тому що він в процесі є серцевиною для чогось у вашому додатку. Так? Уявіть собі, що ви заливаєте забаговану компоненту, яка в результаті буде використовуватися в 10 додатках. Ну, не зовсім класно буде. Тут, скажімо так, треба максимально перестраховуватись. На моєму попередньому проєкті ми там ще Cypress-тести писали, там дуже багато було всього, і взагалі навіть найменшу зміну найменшу зміну зробити і запаблішити це був дуже довгий, нудний процес. Ну, це знову ж таки, як це влаштовано буде уже на самому проєкті, це нюанси ваших процесів. Але принцип всюди все рівно однаковий. Може, ще є питання? Так, якщо можна, я ще спитаю, а скільки людей користуються у вас сторібуком, скільки девелоперів? Дивіться, в загальному ми, скажімо так, інтегрували. Спочатку на нашому проєкті був лише Storybook, потім ми його інтегрували ще в два проєкти. Якщо сумарно визначити кількість девелоперів, то це близько 20. Ага, ну окей, можливо, тоді має сенс. А я чому питаю? Ми так само використовуємо Storybook, і у нас є два великі проекти: є Ліба, де ми тримаємо цей Storybook і компоненти,
Але з часом зрозуміли, що воно просто юзлес, тому що тупо ніхто не дивиться туди. І ми не підтримуємо його далі. В нас це як влаштовано? Взагалі за нього відповідальний я, і ми в процесі росту хочемо виділити одну-дві людини сюди, які матимуть в пріоритеті супорт над ним. Тобто, якщо щось станеться, вони будуть на підхваті. Стосовно того, хто дивиться, хто не дивиться, ми також плануємо це запаблішить. В смислі не запаблішить, задеплоїть, щоб це була як окрема апка, в яку ти зможеш зайти і почитати. А в іншому випадку ти просто або по код-рев'ю не пройдеш, або не реалізуєш. Тобто, якщо ти свій велосипед напишеш, умовно кажучи, то знову ж таки код-рев'ю не пройдеш. Ну, в нас з цим трішки по-іншому, скажімо так, тому що, скажімо так, це процесами задано. Умовно кажучи, якщо я заходжу в код і дивлюсь, що людина використовує щось своє, я задаю питання, а навіщо ти це використовуєш, яка є на це причина? Якщо він не може дати відповіді на питання, я кажу, дивись, ось це вже реалізовано, спробую реалізувати звідси. Знову ж таки, це все нюанси процесів, але вся фішка в тому, що воно вже реалізоване, навіщо його ще раз робити? Ні, ну питання не в тому, а я більше до того, що, напевно, воно має користь для великих команд, де там більше 50 людей. Так це як у нас все теж п'ятеро it тільки. depends. Тому що ось, наприклад, нас, от це, що я вам зараз показую, тут три розраби, да? Але ми, коли вони прийшли до мене, кажуть, от ти нам там розказував, давай реалізуємо. Я кажу, ну давайте реалізуємо, побачимо, що ви будете цим користуватися. Вони користуються, спочатку плювалися, їм було тяжко. Ну, це рівно те ж саме, да, як зайти на документацію якогось Angular Material і почитати там документацію. Ну, ліньки, реально ліньки. Ліпше в когось запитати або десь в коді пошукати. Ну, це в мене так, наприклад. Але з часом звикаєш, коли ти це постійно використовуєш, бо більше ти просто запам'ятовуєш використання. Типу, ти, чим більше ти з цим працюєш, тим більше ти для себе засвоюєш там в частності, да, от ці всі класи, як їх там описувати і тому подібне. Тобто з часом це приходить. Це, да, це така от процесна штука, яку треба інтегрувати в команду. Дозвольте ще пару аргументів додати. Да. Це якщо підійти до сторібука як до тулзи, яка дозволяє тобі девелопити фронтенд, не приконечений до бекенду, що ми, власне, робимо, то я і моя молода команда, яка складається приблизно з трьох людей, постійно цим користуються. І, ну, типа, неможливо на нього забити, тому що якщо в тебе ще немає бекенду, але тобі вже потрібно робити фронтенд, то Storybook дуже сильно виручає. Да. А як бонусом, знову ж таки, автоматичне тестове, візуальне тестування. Потім, постфактум. Так, однозначно. У нас, наприклад, тестувальники на попередньому проєкті тестували візуалки в Storybook. Тому що додатків багато. Ну, піти перетестувати всі додатки, це вбиця можна. Вони заходили сюди, тестували тут. Бували, да, кейси, що на якомусь додатку воно відлітало, наприклад, по стилям. Тому що десь зовнішні стилі були переписані, знову ж таки, і були нюанси. Але в цілому так, повністю згоден. Може, ще питання є? Що Окей. Про додатки, пару слів. Да. Що ти маєш на увазі під словом додатки? Адони? А, додатки в смислі, ну, Angular додатки, да, де ви це будете безпосередньо використовувати. Там адмінка якась, чи якась автентифікація, чи там, я не знаю, у вас там додаток, який займається, ну, додаток вашого проєкту. Application, web application, веб-сайт. Дякую. Ще маленьке питання, можна? Да, звісно. А про версійність взагалі оцього, цього сту? Про версійність? Так, як ви просто підтримуєте, ну, тобто... Там... Я до цього трішечки пізніше перейду, ага, окей. Є окремий топік. Да, вибачте, я не хочу просто вперед забігати, зараз трошечки намішаємо, там ще буде про це. Це я так поки візуально показати, що це в принципі таке, можливо, ну, там, хтось не знайомий, або хто не бачив. Щоб був зрозумілий контекст.
Окей. Давайте перейдемо до пункту How it works. Значить, почнемо з такої штуки, в принципі, що таке Storybook під капотом. Як я вже казав, Storybook – це, знову перепрошую за мій французький, це веб-морда. Да? Це тулсет, який просто має якийсь візуал. Все, що у вас під капотом робиться, це якийсь ваш ангулярівський код, який компілиться так само Angular компайлером. Я вам навіть зараз це доведу. От у нас є Angular.json, і ви можете побачити, давайте я, мабуть, збільшу, не знаю, яка тут якість скріншерінгу, а в білдері під капотом все рівно використовується ангулярівський білдер. Раніше, в старіших версіях Storybook, вони використовували щось своє. Це сьома версія, сама остання, наскільки я розумію. Вони щось там своє використовували, працювало воно не досить круто. Я з цим намучився дуже сильно, бо я починав ще з шостої версії. І коли ми взагалі дійшли до ідеї оновлювати Angular, то тут сталася мана небесна, і ми оновили Angular, і виявилося, що тепер новий Storybook використовує ангулярівський білдер під капотом. Тобто, по суті, весь Storybook, вся конфігурація Storybook зосереджена в оцих декількох файлах, і все. Ну, зараз я ще до цього повернусь. Тобто, що в нас виходить? У нас сама структура проєкту – це ваші бібліотеки. Їх може бути безліч, може бути одна, це не має значення. Ну, візьмемо там їх три, наприклад, так? До них описана якась апішка, якщо вона, звісно, є. Ну, немає, то немає. Да? Це вже діло таке, можливо, часу не хватило. А сам Storybook – це просто кусок айфрейма, в якому завантажується ваш візуал. Не більше того. І наверх Storybook накручуються аддони. Ну, це те, що я розказував. Це якісь візуальні і невізуальні штуки, які вам допоможуть в девелопменті. Чи то якась красива візуальна частина документації, якісь хелпери, темна-світла тема. Їх там безліч цих аддонів, їх постійно додають. У мене навіть товариш під свій проект писав свої аддони, тому що на це була вимога, стандартизація і тому подібне. Вони писали свої аддони, в них там взагалі rocket science це виглядає. Бібліотеки. Ті, хто працював з Angular, я думаю, що ви знаєте, що в Angular CLI є така команда ng-generate library. По суті, воно генерує вам автоматично NPM-бібліотеку, яка потім білдиться в DIST, і вона паблішиться в ваш NPM-реєстрі. В даному випадку у мене Angular-додаток створений в режимі headless. Там, здається, цей флаг називається мінус-мінус create application. В чому його суть? Його суть в тому, що ваш Angular додаток, він типу стає легковісним, в ньому нічого лишнього немає, а він по суті без веб-інтерфейсу, без нічого. В нього там під капотом є Angular.json і там ще щось, і все. Поверх нього створюються бібліотеки, вони у вас автоматично згенеруються в папці Projects. І так як ви вкажете назву бібліотеки, вони відповідно згенеруються з цією назвою, так? І в кожної бібліотеки у вас генерується ряд певних файлів. Це ts-конфіги, да? Вони в кожної бібліотеки індивідуальні. Згенерується readme, package.json, пізніше ми до нього повернемось, навіщо він взагалі тут потрібен. Там для тестів якась карма і тому подібне. І, до речі, дуже немало важливий файл – це public API. Яка взагалі ідея? Кожен інстанс, який ви створите, і ви в майбутньому захочете його потім використати, ви маєте його тут, скажімо так, заекспортувати. Він має бути тут вказаний, це типу а-ля як реєстрація, що оце є кандидатом на пабліш. Якщо ви це тут не задекларуєте, відповідно, в вашому NPM-пакеті в майбутньому воно просто не з'явиться. Ось. В принципі,
Це як воно під капотом працює. Давайте ще трішки поглянемо на те, що вам Storybook створює. Ну, тут знову ж таки нічого гіперцікавого. Storybook конфіг. Тут у нас прописуються шляхи до наших файлів документації. А вони іменуються з суфіксом stories. Тобто всі файли stories призначені якраз таки для того, щоб описати оцю візуальну частину Storybook. А це ми просто прописуємо шлях, що в нас за таким-то шляхом є ці файли. Тому, будь ласка, врахуйте. Ось і все. Тут ми прописуємо аддони, про які я розказував, які ви можете сюди лінкати. Також сюди можна свій або кастомний білдер приписати, або переписати веб-пак, або використати його іншу версію і тому подібне. Знову ж таки, нічого гіперцікавого. Manager Head і Preview Head призначені, ну це типу як, я б сказав, більше службові файли. Це от, наприклад, мені потрібно було фавіконку змінити. Це один із способів, як її замінити. Створити файл Manager Head і прив'язати його ось тут. В менеджері ми можемо наконфіжити свою тему. Свою тему мається на увазі оця вся візуальна частина. Бачите, вона в мене вся темна. Її можна залишити as it is і використати аддон для там змінювання світлої на темну тему. Це вже як кому подобається. От. І звідси ж можна наконфіжити бренд тайтл, лінку, так, тобто ось оце бренд тайтл, логотипчик наш. Можна його з лінкою наконфіжити і тому подібне. Ось такі штуки. В принципі, це що стосовно Storybook. В нього тут свого, як такого, нічого немає. Тобто, повторю ще раз, це у вас, коли ви його встановите, створиться папка Storybook з цими конфігами, так? І у вас при створенні нового інстансу вам необхідно буде додати ось цей Stories файл. Ми ще до нього повернемось. На цьому етапі є якісь запитання? Запитань нема, але я бачу, що ми тільки на другому пункті, а в нас залишилось не так багато часу. Я прискорюсь, вибачте, дякую за інформацію. Як працює, в принципі, процес доставки? Так, от в нас, ми створили Storybook, в нас є шарені інстанси, все класненько. Тепер, як відбувається процес доставки? Значить, в нашому Storybook Application є якісь наші шарені інстанси. Наша задача – збілдити їх, ну, використовуючи, якщо це випадок Angular, ми використовуємо npm run build. Ми білдимо ці зміни і прописуємо npm publish. Про npm publish трішечки детальніше. Якщо ви хочете це використовувати в публічному реєстрі, нагадаю, що реєстрі – це репозиторій для збереження пакетів, ось цих якраз. Самий дефолтний реєстрі, всі ви його знаєте, це npm.js.org. Тобто, коли ви прописуєте npm install, воно звідти тягне пакети. От. А не всі хочуть використовувати публічний реєстрі в силу NDA і тому подібного, так? Тому нам потрібно використовувати приватний реєстрі. Знову ж таки, ми до нього трішки пізніше повернемося, як це все працює. Окей. Ми залили, запаблішили в наш репозиторій, з репозиторію в реєстрі ми запаблішили наш NPM-пакет. Це може бути за допомогою CI/CD, якийсь пайплайн на конвіжі. Це можна зробити руками, прямо з консолі. Немає значення. Загружаються в реєстрі вони в вигляді тарболів. Тарбол – це просто zip-пакет. Ну, тарбол – це в Linux, наскільки я пам'ятаю, є формат архіва tar.gz, якось так він називається. І воно в цьому вигляді там зберігається. Далі, коли ви підключите цей реєстрі до вашого додатку і запустите npm install, він піде на цей реєстрі, стягне цей пакет, і піде на npm.js.org, дотягне всі остальні пакети по типу Angular CLI, там якогось Bootstrap, Lodash, чи ще що ви там використовуєте. Тобто ідея в тому вся, щоб затягнути ваші бібліотеки в npm registry. І звідти успішно їх потім заінсталити.
І ось, відповідно, декілька слів про delivery. Як я сказав, це можна зробити пайплайном. Ну, свого досвіду скажу, ми використовуємо AWS, який під капотом піднімає лямбду. Це все займає 3-5 хвилин. Буваємо, ждати просто не можемо. Плюс за цю лямбду, ну, все рівно якісь копійки треба платити, а ви всі знаєте, клієнти люблять рахувати свої гроші. Ну, як і ми з вами, так? Тому я написав свій скрипт для паблішу. Він дуже великий, але в чому його ідея? Він враховує всі нюанси. Він враховує версію вашого ангуляра, він враховує версію ноди, він копіює там стилі. Тобто він, якщо ми візьмемо, давайте для прикладу щось запаблішимо. Так, от в мене зараз є 8 пакетів. Давайте запаблішимо Foundation. Він вам пропонує, яку ви версію хочете. Патч, мінор або мажор. Давайте запатчимо його. Він заранить лінт, він заранить тести, він виконає білд. Якщо воно не виконається, він це знову повторить. І так в нього буде 3 спроби. Тобто він виконує всю цю рутину замість вас. І виконує її значно швидше. І якщо ви побачите, то це займе близько 20 секунд. Ну, elapsed time, так, 20 секунд, я не прогадав. І в кінці він вам скаже нову версію вашого пакету. Тобто, який шлях вам зручніший, це не має значення. В принципі, що ви будете використовувати, мануал або автоматичний? Як вам зручніше? Як ви з командою колегіально вирішите? Але і так можна. В пайплайні вам потрібно просто задокументувати весь процес, зоркеструвати його, що ви за чим будете робити і куди ви це будете заливати. Отож, створення нового інстансу. Є, в принципі, от 4 основних постулати, якими потрібно, як на мене, керуватись при створенні нового інстансу. Перший – це абстрактність. Він має бути максимально абстрактний. Він не має залежати від якихось деталей. Ну, уявімо, да, давайте візьмемо, до прикладу, хедер якийсь. Ні, давайте модалку візьмемо, щось простіше. Ви можете залити модалку з готовим тайтлом якимось. Але це буде неправильно, тому що десь в майбутньому хтось захоче цей тайтл замінити. Тобто ви подумали наперед, ага, може сюди і інпут ще якийсь додати, щоб можна було тайтл міняти. І ваша компонента стає незалежною від всіх цих деталей. І якраз це є перший принцип. Зробіть вашу компоненту максимально незалежною від деталей. Другий принцип – це модуляція. Коли ваша компонента має бути окремим незалежним модулем. У вас може бути комплексний модуль, що не є дуже добре. Ну, в окремих випадках це необхідність, скажімо так. Але, умовно кажучи, у вас є модалка, ви її запхнули в окремий модуль, і ви її як окремий модуль використовуєте. Ви не тягнете один shared модуль, в якому у вас мільйон компонентів, а ви тягнете тільки те, що вам потрібно. От в цьому вся ідея. Less dependencies, тобто, уявіть собі, що ви, пишучи модалку, використовуєте 10 бібліотек. Ну, не класно, так? Погодьтесь. Тому що всі бібліотеки, які ви використовуєте в сторібуці для тої чи іншої шареної компоненти, вам потрібно буде встановити в додатку. Бо це будуть як системні вимоги вже. Якщо ви Bootstrap використали для модалки, то його вам треба буде встановити на вашому веб-сайті, тому що, ну, на вашому веб-додатку, тому що інакше вона не буде працювати. І уявіть, у вас там така просто ковбаса з цих депенденцій набереться і думає, що воно його робить. І компонента повинна бути дамі. Тобто, знову ж таки, цей пункт чимось схожий з першим. Максимально абстрагуватись від якихось деталей. Тож, створювати можна візуальний і невізуальний інстанс. Для візуального інстансу все просто. От давайте розглянемо на прикладі якусь компоненту. Давайте візьмемо, де в мене тут якийсь ось. Давайте візьмемо чекмарк. Чекмарк – це просто анімований чекмарк, красивий, який в мене там в модалці використовується. Для того, щоб його використати, нам потрібно задекларувати цю компоненту, яка, в принципі, буде візуально відмальовуватись. Це, до речі, наш Stories файл.
В сторіс файлі є два ключових моменти. Перший – це задекларувати всі можливі імпорти. Вам потрібно заімпортувати безпосередньо вашу компоненту або її модуль. Якщо її модуль, то це ще краще, тому що ви назбируєте в вашому модулі імпорти, і ви в кінці кінців імпортуєте лише цей модуль. Тобто, якщо я звідси приберу common модуль, то мені його треба заімпортувати тут. Вся ідея в тому, що треба це заімпортувати, як от ви в Angular, да, десь використовуєте цей модуль, вам його треба заімпортувати. Тут точно така ж історія. І для того, щоб відмалювати візуал, я пішов трошки цікавим шляхом. Я це все виніс просто в окремий статичний клас, зробив для нього метод render, і він під капотом, по суті, відмальовує, ну, яка тут взагалі історія? Тут треба прописати тег вашої компоненти, умовно кажучи. Да, там якийсь там app, my custom component. Да? І в нього передати якийсь аргумент. Отак воно рендериться в сторібуці. А під аргументами що мається на увазі? Да, всі ваші інпути, аутпути і тому подібне. Ось вам ваші аргументи. Вони мене просто винесені в окремі API-файли. Тут вся документація описана до цієї компоненти, і от безпосередньо описані і аргументи, і сам темплейт. Я все, що я роблю, це я викликаю, файл render, в який передаю мій API-файл. Все. В мене це просто завернуто в wrapper. Але ідея в тому, що ви декларуєте ваші зміни, вставляєте селектор компоненти і прокидуєте аргументи. Як вся ця історія тепер буде відбуватися? Всі аргументи, які ви прокинете, от давайте перейдемо на модалку, наприклад. О, не на модалку, давайте на контроли не підтягує, дивно. Окей. Не знаю. Якась помилка сталася. Взагалі сюди мають підтягуватись контроли. Який їх прикол, що ви можете в реал-таймі міняти ваші інпути. Тобто в мене є input title, я можу його тут в реал-таймі замінити і подивитися, як у мене компонента буде виглядати. Це і є ось ці аргументи, про які я зараз розказую, де вони там у нас. Ось. Ці аргументи, якраз вони і прокидуються. Як, типу, як вхідні дані, які ви можете потім в реал-таймі міняти в самому сторібуці. Для створення візуального інстансу нам потрібен всього-навсього сторіс файл з описаною API-документацією. Все. Ця вся схема розмальована трошки комплексніше, тому що буває таке, що у вас компонента без якихось там візуальних особливостей. І для того, щоб її, скажімо так, в кращому ключі відмалювати, ви створюєте ще одну компоненту поверх для того, щоб показати, що ж там в тій компоненті робиться. Ну, це вже overkill. Буває таке треба робити. І non-visual instance таким чином і робиться. Якщо у вас є сервіс, в нього ж немає ніякого веб-інтерфейсу, то ви до нього створюєте компоненту. Ця компонента буде тільки в сторібуті жити. Вона не піде далі нікуди. І в цій компоненті ви там робите якусь логіку з цим сервісом і її ось тут візуалізовуєте. Все. От, в принципі, додавання нових інстансів. От ми додали новий інстанс. Далі нам його потрібно задекларувати в нашому файлі public API TS. Ми його тут задекларували. Хорошо. І тепер ми переходимо до цікавого топіку, як NPM Registry. Ми поки що зупиняємося на тому, що ми додали новий інстанс. Трішечки і пару слів про NPM Registry. Пам'ятаєте, я розказував те, що коли ми робимо Publish, воно автоматично полетить на NPM JS.org. Нам це не потрібно, тому що в нас приватний проєкт, в нас все засекюрено, все під NDA, і нам потрібен якийсь кастомний сторідж. І тут все дуже цікаво стає, тому що все залежить від того, яке середовище для коду ви використовуєте. Якщо це GitHub, в нього є свій хороший NPM registry. В AWS є свій registry, в Azure є свій registry.
А ви можете взагалі вдатись до супер чогось кастомного і підняти в докер контейнері свій вердачо і туди все заливати. Ну, в мене так знайомий робив. От. Але ідея в чому, що ваші NPM-пакети будуть зберігатись у вашому приватному ресурсі, десь там на AWS або в GitHub. Ну, наприклад, в GitHub вони в мене зберігаються ось отут, в розділі Packages. Якщо ви все зробите правильно і зробите Publish, то у вас тут з'являться ваші пакети. І коли ви на нього перейдете, ось ми, до речі, недавно оновлювали, бачите, в нас підтягнулася 42-га версія, 9 хвилин назад ми запаблішили. Тут є якась коротенька документація, можна додавати чинджлоги, все up to you. Ну, чинджлоги це, звісно, класно, так? Тому що для великих команд, коли ви щось міняєте в компоненті, вони повинні знати, що ви поміняли і що ви пофіксили, як в толкових популярних бібліотеках. Ви завжди по версії дивитесь, що ж там було додано чи змінено. Тут можна те саме робити. І відповідно звідси ви можете скопіювати і заінсталити цей пакет. Тобто Registry – це просто сховище ваших NPM-пакетів. Воно окремо існує від вашого репозиторію з вашим кодом. Це зовсім інше. Це репозиторій виключно для NPM-пакетів. І тут ще є така цікава штука, як кешування. Що таке кешування? Наприклад, якщо ми візьмемо AWS Storage, то він по дефолту кешує NPM-пакети. Коли я нажимаю NPM install, він іде в наш приватний реєстр, або от сюди в GitHub, да, або десь там на AWS. Він іде і каже: слухай, я хочу заінсталити пакет Foundation. Дай мені його. Він каже: окей, на тобі пакет Foundation. Далі він каже: я хочу заінсталити Angular CLI. Він каже: а в мене його немає. Іди от сюди. Ми йдемо на Public Registry, звідси його витягуємо. Так от, що таке кешування? Наступний раз, коли він буде це інсталити, він уже їх закешує ці пакети сюди. Він уже сюди не піде. Тому що якраз ідея в тому, щоб не робити цих от скачків, тому що у вас цих реєстрів може бути 5, а може бути 6. І це все значно пролонгує процес. Але знову ж таки, мінус кешування в тому, що ви забиваєте сміттям ваш NPM реєстрі. Там будуть всі ваші мільярди NPM пакетів зберігатися. Так от, в AWS ця процедура по дефолту включена. У GitHub, як ви бачите, в мене її немає. Я взагалі не впевнений, що вона тут існує. В таких штуках, як вердачою, воно конфіжиться там десь в конфігурації, і у вас буде все закешовуватись сюди, так як будто ви це все тягнете з npm.js.org. От вся, в принципі, історія з кешуванням. І вся ця історія в нас конфігурується в npm.rc файлі. В npm.rc файлі ми прописуємо наші всі реєстри. Як ви бачите, в мене прописаний конфіг до npm.js.org для того, щоб тягнути основні пакети. В мене прописаний реєстрі для того, щоб тягнути мої кастомні пакети і токен. Ну, токен зрозуміло для чого, тому що це приватний. В нього треба якось попасти, залогінитись. Якщо ви створите npmrc і все правильно наконфіжите, то воно має, в принципі, підтягнутися. Але в AWS, наприклад, там інша історія. В AWS не можна прокидувати якийсь перманентний AUS-токен. Там все робиться через посилання на сам реєстрі. І вам перед тим, як зробити npm install, вам треба спочатку туди залогінитися, якийсь там AWS логін зробити, так? І тільки після цього ви маєте зробити npm install. Але це все вже нюанси конкретної платформи. У GitHub це значно простіше. От так це виглядає, в принципі. І так як ми говорили про додавання нових інстансів, давайте поговоримо про версійність. Як же нам дізнатися, як проапгрейдити наш пакет? Да? Чи 1.0.0 він має бути, чи 2.0.0, чи 2.0.1. І я зробив таку коротку вирізку з того, в принципі, яка версія і для чого потрібна. Мажорна версія, зрозуміло. У випадку, якщо ви проапгрейдили фреймворк, якщо ви повидаляли купу старих інстансів або просто поімпрували купу всього, це якісь супермажорні зміни, тоді ми підвищуємо число версії найперше. Оце і є мажорна версія. Мінорна версія, знову ж таки, ви це все можете
підганяти по своїм процесам в команді. Ви можете для вас, наприклад, апгрейдінг фреймворка може бути мінорною зміною. Це все it depends. Але я взяв за основу такі загальні рули в нас на проєкті. І у нас, наприклад, мінорна версія – це ми робимо якийсь рестайлінг, додаємо новий інстанс, робимо якийсь small refactoring. І патч – це для якихось тривіальних фіксів, там додавання тестів, якісь моменти, ну, якісь невеличкі technical debt і тому подібне, чистка коду і так далі. І ще є version note. Сюди можна прописувати такі штуки, як снапшот, альфа, бета, пререліз. Ну, це вже теж стосується виключно ваших процесів на проєкті, чи ви їх використовуєте. Ми їх не використовуємо, тому що це не настільки масштабно, щоб використовувати ці суфікси. І usage. Ми вже про нього дуже багато поговорили, але в заключення давайте пройдемося коротко по кожному з пунктів. От ми прийшли на новий проект, нас там зароджується 3, 4, 5, 6, 7, 8 нових додатків. Вони ще або вони вже зроблені, або вони тільки на стадії розробки, і ви вирішили зробити сторібук. Перше, що ми робимо, ми створюємо репозиторій і інітим там сторібук. Перед інітом сторібука створюємо, звісно, Angular додаток. Якщо ми зайдемо на офіційний сайт, коротенька, простенька команда npx storybook latest init. Все дуже просто. Далі ми створюємо бібліотеку за допомогою CLI-ної команди Generate Library. Далі додаємо наші шарені інстанси в якусь там папочку красиву, прокидуємо їх в Public API TS, додаємо нашу API-документацію у вигляді Stories файлу, тобто візуал прописуємо, додаємо якісь девелоперські ноти і так далі. Прописуємо юніт-тести, а, про експорт паблік я вже сказав, і паблішимо. В аплікації, коли ми це запаблішили, ми можемо використати цей NPM-пакет. Ну, так це виглядає, як звичайний NPM-пакет. Ось ви бачите. Тобто ми його сюди прописуємо в package.json і прописуємо конфіг для NPM-registry, який я вам показував, інсталимо пакети і імпортуємо наші інстанси. От давайте, наприклад, знайдемо якийсь інстанс, який в мене імпортований. Все це, знову ж таки, робиться дуже просто. Якщо ми притримуємося того, що це модуль, то ми імпортуємо його в Angular, як типу, якийсь, ну, якийсь модуль. От, бачите? І воно імпортується вже з бібліотеки. От. І все, ми можемо використовувати інстанс. Зайшли, почитали документацію, що для імплементації модалки, наприклад, нам потрібен сервіс Model Service і створити на базі нього інстанс нашої компоненти. Все. Ну, в принципі, це те, що ви самі вже опишете, як це використовувати. Це чисто як приклад. Або от там баджик, наприклад. Це дуже простий. Дуже простий приклад в даному випадку використання якогось баджика. От ми подивилися, заімпортували модуль, прописали це в HTML. Бінго, у нас все запрацювало. І є такий момент, я на самому початку розказував, що в нас тут реалізована своя сітка стилів. З ними є один нюанс, як в принципі робити шарені стилі і шарені асети з сторібука. Можливо, є якісь нові ноу-хауні шляхи, але я це починав робити рік назад, тоді був це один єдиний шлях, як це можна зробити. Я це прям не на 100% досліджував, але мені здається, що воно так і робиться в принципі. Тобто ми створюємо папку стилі, додаємо сюди стилі на кнопки, стилі на якісь інпути і тому подібне. І після того, як ми зробили npm run build, і в нас тут з'явився наш пакедж, нам потрібно ручками це скопіювати сюди. В моєму випадку це все робить скрипт. Або це може зробити ваш пайплайн. Ми його сюди копіюємо, і ми паблішимо уже з цієї папки наш foundation, і він улетить разом з цією папкою. Те саме стосується асетів. Ось такий нюанс роботи з стилями, шареними стилями і з асетами. Це те, що ви в результаті пропишете ось тут. У ваші всі стилі імпортнете сюди, і у вас підтягнуться всі ваші стилі кнопочок шарених, інпутів,
там на скрол якісь стилі, на тайпографі і тому подібне. Ось. Що ж далі? Є насправді нюанси різні, з якими ми часто стикаємося, і в даному випадку нюансами, от перший нюанс, як нам щось пофіксити? Все дуже просто. Зайшли, пофіксились, пофіксили багу на візуалі, перевірили, що все окей. Проапдейтили changelog, запаблішили. Все просто. Так само ми додаємо новий інстанс. Але що робити, якщо ми хочемо видалити інстанс? Його насправді не можна видаляти. Його можна видаляти тільки в тому випадку, якщо ви на 100% впевнені, що його ніхто не використовує в даний момент. Чому? Тому що якщо ви його видалите, то під час наступного оновлення вас полетять вили. Тому що цей пакет просто пропаде, цей шарений інстанс. Тому що ви його видалили. Натомість його треба промаркати як deprecated. І на його місце або щось нове додати, або нічого не додавати. І юзери, о, девелопери, які будуть наступний раз проапдейчувати ваш NPM-пакет, будуть знати, що цей пакет deprecated. Його, що він там буде через дві версії, видалений. Тобто це строго-настрого заборонено, в принципі, проводить з цим якісь маніпуляції. Точно так само видалення кусків коду з компоненти якоїсь або сервісу. Їх краще маркати як deprecated, тому що вони все ще можуть десь використовуватись. Ну, але ж якщо ви впевнені на 100%, що це не так, ну, що вони не використовуються, то можете сміло видаляти. Нову бібліотеку ми вже проговорювали, як створити. Це ng-generate library. Далі, якщо ми хочемо щось покращити в інстансі, знову ж таки, якщо це стосується фіксу самого коду, ми щось поміняли, то старий код його бажано десь винести. Якщо це неможливо, тоді вам треба роздвоїти цю фічу і десь замаркати старе як deprecated. Знову ж таки, бо це може хтось використовувати. Якщо ви просто зайшли в Storybook, не знаю, поміняли документацію якусь по мінору або якийсь візуал в самому сторібуці, для цього нічого не потрібно паблішити. Бо вся документація, яка ось тут описана, весь оцей візуал, він залишиться тут. Він не полетить в ваш NPM-пакет. Це все зберігається в вашому репозиторії, там, де ваш весь код лежить. Оцього все. Тепер поговоримо про contribution. Тут все теж дуже просто. API-документація необхідна. Раз ви використовуєте такий сервіс, як Storybook, то вам потрібно враховувати, що вона має бути описана, у вас має бути якийсь візуал, інакше вам просто це не потрібно. Ви дарма витратите час на його встановлення і на налаштування. Якщо ви все-таки дозріли у використанні Storybook'а, то API-документацію необхідно описувати, ті чи інші методи, інтерфейси, енуми якісь там і тому подібне, це все треба описати. І точно так же запровадити якийсь візуал. І не просто в одному примірнику, а в декількох, якщо у вас компонента, наприклад, під дією якихось сторонніх штук міняє свою поведінку, так, то ви можете декілька демок створити. От. Правильне версіонування. Якщо ви пішли, поміняли тайпо і запаблішили це як major, ну така собі історія, тому що девелопери, які побачать, що з'явилась нова major версія, вони подумають, та блін, ми не будемо апдейтити, це трошки страшно, а вдруг щось поламається, а ви насправді там просто тайпо замінили, і все. No force delete. Це те, про що я говорив, не можна нічого видаляти безпричинно. Якщо ви не в цьому не впевнені на 100%, видаляйте з часом. Маркаєте його як deprecated і тоді лиш видаляєте. Чим вищий рівень тест-кавереджу, тим ліпше. Ну, ви розумієте, шарені дані, вони sensitive, шарені компоненти, тому що вони використовуються в багатьох місцях. І ризики від цього збільшуються. Чим більше ви закаверите якимось перевірками це все, тим менший шанс, що у вас щось піде не так. Peer dependency. От про них якраз, на них якраз я хотів звернути увагу, тому що це доволі важлива історія.
Пам'ятаєте, я казав, що під час створення NPM-пакету в нас з'являється тут package.json. Питання, на що він? По-перше, він декларує версію самого вашого пакета, не версію, а назву, ну версію також. По-друге, ви тут можете вказувати peer dependency. Це системні вимоги до вашого пакету. Тобто без цих пакетів він не буде працювати. І якщо ви пропишете тут peer dependency, а в себе на стороні додатку ви захочете встановити цей пакет з Angular 15, npm install вас зареджектить. Ну, якщо ви використаєте force flag, то він дозволить вам пройти ці системні вимоги. Але от це не буде працювати. Ідея в чому? А в тому, що ну, це більше, знаєте, як девелоперська нота. Девелопер, коли буде ставити цей пакет, він буде знати, що йому потрібен Bootstrap тут. Без нього він не обійдеться. І все. Тобто це просто системні вимоги. Як от ви GTA-шку хочете там на комп'ютері запустити якусь або Dota, так? Ви знаєте, що вам потрібно стільки-то оперативної пам'яті і такий-то процесор. Тут абсолютно те ж саме. І чинджлоги. Якщо їх немає, окей. Якщо вони є, це дуже класно. Ну, ви розумієте, що при оновленій версії розуміти, що ж там змінилось, це модно, стильно, молодежно, так? Я пішов, почитав, що там додалась якась компонента, ми з командою вирішили, а, нам це не треба. І ми не оновлюємо нічого. Або там пофіксилась бага. О, давайте терміново це оновимо, нам це потрібно. Це щоб не йти і не задовбувати команду, яка займається розробкою цього, або відповідальну персону. І теж цікавий топік, а як проапгрейдити версію Angular? От у вас є 5 додатків, і є Storybook. Всі вони базуються на версії, наприклад, 15 Angular. А ви хочете 16. Відповідь не так проста, як реалізація. Вірніше, навпаки. Спочатку вам треба проапгрейдити Storybook. А тоді тільки ви апгрейдите ваші додатки. Чому? Тому що у Angular немає upward compatibility. Тобто навряд чи він зможе працювати, а 15-та з 16-ї версії Angular, а навпаки зможуть. Це можна робити навпаки. Можна спочатку апгрейдити самі додатки, а потім апгрейдити Storybook. Це все залежить від рівня об'єму ваших додатків, і це все залежить від рівня об'єму вашого Storybook. В нас на проєкті ситуація була трошки інша. В нас різниця між ангулярами була десь, по-моєму, в 5 чи в 6 одиниць. І там не просто йшлась мова про апгрейд ангуляра, там ще йшлась мова про апгрейд сторібука. І як ми це зробили? Ми це винесли в окремий тимчасовий репозиторій, туди перенесли всі зміни, проапгрейдили там ангуляр, і вже в проапгрейджених на новому ангулярі додатках, ми вже використовували його. А той просто помаркали як деприкейте. Це дуже складний шлях, я вам не рекомендую його використовувати. Якщо все ж таки у вас запрацює додаток з backward compatibility, тобто ви оновите ваш додаток до 16-ї версії, Storybook залишиться на 15-му і це буде працювати, класно. Але в такому випадку вам це робити треба часто. Якщо у вас розброс в версіях буде великий, воно не запрацює. Ну, по-любому щось відвалиться. Тому краще все це своєчасно оновлювати. По можливості, звісно. Ну, і коротенькі висновки. Це все теж так супергучно виглядає, але тим не менше. По-перше, це шарений код репозиторії. У вас все знаходиться в одному місці, все стандартизовано. І, скажімо так, все знаходиться під трішки більшим захистом, тому що attention до ваших шарених інстанцій буде більше, ніж до шареної папки в додатку, тому що всіх будуть руки трястись, якщо там щось піде не так, бо воно все поламається. І ще раз, ідея шареного коду не в тому тільки, що ви його не дублікуєте, а в тому, що ви все змінюєте з одного місця. У вас це ну, централізовано все знаходиться. Також це дизайн-система. Спільна дизайн-система для ваших додатків. Ще який бенефіт Storybook? Він підтримує мільярд фреймворків. Я вам навіть зараз це покажу.
React, Vue, Angular, веб-компоненти, Ember, HTML, Svelte. Ви самі бачите, на що мені перечислять. Їх повно. Він абсолютно дружелюбний. Це візуальний код Storage. Те, що ви написали, ви можете це бачити. Як от ви зайшли на документацію Angular Material, наприклад. Вам же приємно бачити компоненти, які ви збираєтесь використати. Та й тут так само. Звісно, ви можете не використовувати Storybook, а написати свій велосипед. Ну, відразу кажу, що це у вас дуже багато часу займе. Ну і Single Source – це те, вже те, що я, те на чому я наголошував, що у вас виключно один сорс. Вам не потрібно думати, що це треба фіксити в мільярдах місцях. Зафіксили в одному місці, запаблішили, проапдейтили там, де це потрібно, і вуаля. Ви в дамках. Я дуже в один момент сповільнився, другий момент розігнався. Перепрошую, це в мене вперше мій виступ. Тому критика, питання, погрози – все приймається. Тому я уважно слухаю ваші питання, якщо вони, звісно, є. Так, дякую, Олег. Гайз, давайте, може, пару хвилинчик виділимо на запитання, бо ми трохи прилимитили наш час. Якщо є, будь ласка, розм'ютайтесь та задавайте.